Микола Носо. Витівники. Ми з Валею витівники. Ми завжди витіваємо якісь забави. Одного разу ми читали казку «Троє поросят», а тоді почали забавлятися. Спочатку ми бігали по кімнаті, стрибали і кричали. А я вовка не боюсь. Потім мама пішла до крамниці, а Валя сказала: «Давай, Петрику, зробимо собі хатку, як у тих поросят, що в казці». Ми стягли з ліжка ковдру і завісили нею стіл. Ось і вийшла хатка. Ми залізли в неї, а там темно-темно. Валя говорить: «От і добре, що в нас своя хатка. Ми завжди будемо тут жити, нікого до себе не пустимо. А якщо сірий вовк прийде, ми його проженемо». Я кажу: «Шкода, що в нас у хатці нема вікон, дуже темно». «Нічого», – мовить Валя, – «адже в поросят хатки бувають без вікон». Я питаю: «А ти мене бачиш?» «Ні, а ти мене?» І я кажу: «Ні, я навіть себе не бачу. Раптом мене хтось як схопить за ногу. Я як закричу!» Вискочив з-під столу, а Валя за мною. «Чого ти?» – питає. «Мене, – кажу, – хтось схопив за ногу. Може, сірий вовк?» Валя злякалась і бігом з кімнати. Я за нею. Вибігли в коридор і двері зачинили. «Давай, – говорю, – двері тримати, щоб він не очинив». Тримали ми двері, тримали. Валя й каже: «Може, там нікого нема?» Я питаю: «А хто ж тоді мене за ногу торкав?» «Це я, – відповідає Валя. — Я хотіла знати, де ти?» «Чого ж ти раніше не сказала?» «Я, – каже, – злякалась. Ти мене злякав». Відчинили двері. У кімнаті нікого нема, а до столу підійти однак боїмося. А що, як з-під нього сірий вовк вилізе? Я говорю: «Піди, зніми ковдру». А Валя мовить: «Ні, ти піди». Я кажу: «Там же нікого нема». «А може є?» Я підкрався навшпиньках до столу, смикнув за край ковдри і бігом до дверей. Ковдра впала, а під столом нікого нема. Ми зраділи. Хотіли полагодити хатку, тільки Валя каже: «А що, як знову хтось за ногу схопить?» Так і не гралися більше в троє поросят. Переклад Івана Сподаренка. Друже, ти на каналі «Наталені казки». Пишіть у коментарях, які саме казочки та історії ви б хотіли почути наступними. Підписуйся на канал, тисни лайк і дзвіночок. Розповідай своїм друзям про нас. Па-па-па-па!